Доброго дня, мене звати Софія Черепанова. Я є активісткою та волонтеркою громадської організації Рада дружин та матерів захисників України «Жінки зі сталі». Також я є дружиною нині діючого військовослужбовця, який захищає нашу країну з 2014 року, і сестрою нині полоненого бійця 74-го окремого розвідувального батальйону. Мій брат досі знаходиться у полоні, на жаль. Угу. Але, наскільки я знаю, це не єдиний брат, який у вас служив, захищав країну, з ваших рідних, так? Так, був ще один брат, але, на жаль, у серпні 22-го року він загинув на Бахмутському напрямку. Співчуваю. Тобто, можна сказати, що фактично всі рідні, близькі чоловіки, які у вас є в родині, вони так чи інакше або служили, або служать? Загалом наша сім'я віддала на фронт 4 чоловіки. Це мій чоловік та його молодший брат. І 2 моїх брати. Брати мені двоюрідні, але так склалися обставини, що ми були близькі все життя. І виховувались разом. Так склались обставини, що у Артема, нині полоненого мого братика, на території вільної України зараз, підконтрольній Україні, нікого немає. Нікому боротись за його права, нікому його чекати. Його тато і 2 бабусі зараз знаходяться в окупації на Луганщині, а мати і рідна сестра вже багато років проживають у Москві, і їх це влаштовує. І вони ні разу не намагалися з'ясувати, де знаходиться їх син, брат? З конкретних причин ми не спілкуємося з рідними по крові родичами Артема. Говорять, що щось роблять зі свого боку, але я не можу за них. Я не можу за них говорити, так, тому що я можу говорити за себе, що в нього є я, в нього є моя сім'я, ми його чекаємо і робимо все можливе, аби повернути його додому, адаптувати потім в майбутньому до життя. Давайте поговоримо, як ви кажете, якщо ви можете говорити за себе, давайте поговоримо про те, що саме ви робите в цій організації «Жінки зі сталі». Тобто це, в принципі, наскільки мені відомо, організація існує фактично з того дня, коли ще Азовсталь була навіть в блокаді. В блокаді. Тобто її ще не взяли в полон захисників. Так. Вже тоді організація почала активно про себе заявляти в підтримку тих захисників, які були там в блокаді. Розкажіть, чим безпосередньо ви займаєтесь в цій організації і взагалі, яка зараз роль цієї організації в цілому? Я розпочну, мабуть, з самого початку, з початку створення «Жінок зі сталі». Так, ви праві, дійсно. Організація «Жінки зі сталі» була створена дружинами, сестрами та матерями тих воїнів, які знаходились в Маріуполі на Азовсталі. Потім з часом до нас доєдналися і рідні з інших підрозділів, з інших напрямків. Гасло нашої організації звучить так, як ніхто не може так багато, як всі разом. Це як закон Вінника, коли ти один, тебе легко зламати. Коли вас багато, вже ви можете діяти конструктивно і можете бути рушійною силою. Особисто я би дуже робила великі ставки на жінок, тому що ми вмотивовані, ми знаємо, якою ціною дається це життя. І знаємо, як важко народжувати, як важко виховувати дітей. І важко їх втрачати. Тому, об'єднавшись тільки разом, ми сила. Я доєдналась до «Жінок зі сталі» у червні 2022 року. На той момент мій брат знаходився вже в російському полоні. Я не знала, де він знаходиться. Не було абсолютно ніяких звісток ні про стан його здоров'я, ні про його долю, ні про місце утримання. І я прийшла до дівчат з надією на те, що
з надією на те, що разом ми зможемо отримати якусь звістку або якось повпливати на ситуацію, прийшла і залишилась. Тому що я опинилась у колі однодумиць, де кожна жінка, кожна дівчина вмотивована настільки, що будь-який воїн може позаздрити. На сьогодні в організації я займаюся напрямком допомога фронту, а також допомагаю організовувати терапевтичні заходи для членів спільноти, зокрема для дітей, щоб повернути їх у той стан до війни, у стан того дитинства, хоча б на пару годинок, щоб вони могли переключитися і відчути себе дітьми, не дітьми війни, а просто насолоджуватись дитинством. До прикладу, ми влаштовуємо майстер-класи у гончарній майстерні, це якщо говорити про дітей. На регулярній основі відвідуємо пожежні частини ДСНС України, ДСНС міста Києва нас дуже сильно в цьому підтримує. Також патрульна поліція міста Києва. Ми вже двічі були в конюшнях, у поліцейських стайнях, так, спілкувалися з конями поліцейськими. І є такий напрямок, так, як іпотерапія, коли лікують за допомогою спілкування з кіньми, лікують душевні травми, а ми ось в такій ненав'язливій формі, коли там прийшли, погодували коней поліцейських, це реальні бойові коні, які служать, патрулюють по лісопаркових зонах в Києві. І це діє. У діток загораються очі, в батьків загораються очі, і тоді ти бачиш, що все, що ти зробила, це не даремно. Для дорослих ми влаштовуємо терапевтичні арт-заходи, до прикладу, ось поруч з нами стоять сувеніри з фронту, ми їх так називаємо, які ми перетворюємо потім за допомогою малюнків на лоти для аукціонів і продаємо їх на потреби армії. Це всі ці гільзи відпрацьовані, розфарбовані матерями, дружинами, сестрами, дівчатами, військовослужбовців, полонених, зниклих безвісті, загиблих героїв, тобто членкинями нашої спільноти. Ми збираємось в такій неформальній обстановці, спілкуємось і перетворюємо, трансформуємо наш біль в дію. Цікаво. А таке, може, трошки нестандартне питання, але оскільки це інтерв'ю будуть дивитись люди з-за кордону, якщо хтось із них захоче купити якісь із таких нестандартних сувенірів для себе. Ми будемо тільки раді. Чи у вас був і досвід якось надіслати це за кордон? Чи знаєте ви якісь можливості, чи це зараз? Досвіду не було. Прямо щоб хтось купив і ми від адреси до адреси там надіслали поштою, до прикладу. Такого досвіду не було, але ми щось придумаємо. Обов'язково. Але ми обов'язково щось придумаємо. Але ми вивозили лоти на аукціон за кордон. Нас дуже підтримує гурт «Скрябін», який навіть після смерті Андрія Кузьменка вони продовжують свою діяльність. До речі, вчора у нас був аукціон в межах концерту. Так, і вони вивозили за кордон лоти такі, так. Є можливість відвідати навіть концерт Скрябіна і там задонатити, купити лот, якийсь на Тобто, в принципі, тим нашим глядачам, які знаходяться десь за кордоном, в принципі, можна задуматись. А звертаються до жінок зі сталі, так, ми надамо реквізити і обов'язково після оплати надішлемо. Добре, а давайте тоді ненадовго повернемось до теми вашого брата, двоюрідного брата. Ну, ви кажете брата, тому я теж так буду казати. Бо він мій брат. Ми душею рідні. Так, по крові ми двоюрідні, душею рідні. Давайте тоді, я у вас хотів уточнити, ви сказали, що коли ви приєдналися до жінок зі сталі, ви взагалі не знали, де він знаходиться і чи живий він взагалі. Як зараз, чи є якась інформація про нього, хоча б якась, за скільки вже пройшло часу?
Зараз, на щастя, інформація є, але її дуже мало і вона непевна. Проте це вже зселяє якусь надію. Перші 9 місяців від травня 22-го року і до січня 23-го року ми не знали абсолютно нічого про Артема. Ніяких відомостей не було. І всі ми знаємо, що була Оленівка, теракт в Оленівці. Той день, коли ми дізналися цю новину про барак 200, абсолютно кожна людина, абсолютно кожна сім'я, в якій є полонений, всі думали, що там її рідний знаходиться. Це вже потім ми дізналися, що там були азовці, що там не було хлопців і дівчат з інших підрозділів, але тоді, в саме той день, це просто, це була особисто для мене як маленька смерть. Я не знала, що робити, я думала, що я збожеволію. Бо розуміючи, що наші воїни пройшли там на Азовсталі в блокаді, знаючи, яким тортурам їх в полоні, якими тортурами їх в полоні питають, катують, дякую. Знаючи, яким тортурам вони піддаються в полоні, і потім так їх безжально стратили, беззбройних, просто дуже важко було. Тільки в січні 23-го року, на початку січня, мені прийшла звістка про те, де він утримується. Хлопці, які були обміняні 31 грудня на Новий рік 22-го року, були обміняні з тої колонії, де утримується мій брат, зі мною зв'язались, бо знали вже, що я шукаю, бо в складі «Жінок зі сталі» я всюди ходила і продовжую ходити по всім структурам, нагадувати про себе, про свою історію, про брата, збирати якісь відомості, якісь документи. І, тобто, мій контакт є, знали, що я шукаю брата, і зі мною зв'язалися і сказали, де він утримується. І це вже було щось. Потім навесні його підтвердив Червоний Хрест. І до сьогодні я знаю місце його утримання. Його не переміщали нікуди. Це вселяє надію, що, можливо, скоро ми побачимось нарешті. Росіяни розуміють, що наші полонені нам дуже потрібні. Ми їх тут чекаємо, ми за них боремось, вони це все бачать. Зараз 21 сторіччя, просто відкриваєш новини і бачиш, що відбувається в Україні. Так само, як ми бачимо, що робиться в них, вони бачать, що в нас. І це важіль впливу дуже великий на родичів, на країну, тому що нам потрібні наші люди. Давайте поговоримо тоді про які ви маєте важелі впливу. От вони, ясна річ, тиснуть на вас вашою ріднею, вашими близькими. Це зрозуміло. Як ви вважаєте, організація «Жінки зі сталі», які безпосередньо мають важелі впливу на те, щоб якось прискорити звільнення чи загалом всіх захисників Азовсталі, чи окремо кожного взятого індивідуума, який там зараз досі в полоні? Які, на вашу думку, є найбільші важелі впливу? По-перше, нам потрібні всі наші захисники полонені, не тільки з Азовсталі, бо війна триває і, на жаль, в полон потрапляють і сьогодні. Тому ми чекаємо всіх, ми боремось за всіх. І «Жінки зі сталі» – це не лише про Азовсталь. Ми Рада дружини матерів захисників України. Нам не важливо, з якого підрозділу, з якого напрямку хлопець чи дівчина військовий, так, ми боремось за всіх. Сила наша, по-перше, я думаю, наша основна сила – це наш голос. Ми можемо говорити про полонених, про зниклих безвісті, про загиблих, тому що вони не можуть про себе самі говорити. Ми можемо говорити про це як всередині країни, нагадувати органам влади, самоврядування, просто суспільству, бо, на жаль, за 2 роки війни суспільство вже до неї звикло, як би це прикро не звучало. Ми можемо виходити на міжнародний рівень і говорити за кордоном про наших полонених, про катастрофічну просто ситуацію з полоненими.
катастрофічні наслідки війни. Тому першочергово я б казала, що наша сила в нашому голосі, в розголосі нашої ситуації. Також сила в єднанні. Тому що коли ти виходиш на вулицю, так, на Майдан, коли вас виходить 10 чоловік, і коли вас виходить, до прикладу, там 500, це вже відчувається. Люди просто зупиняються і замислюються над тим, що війна триває, що є така-то проблема, і про неї треба не забувати. Це важливо. Це важливо не тільки для окремої якоїсь сім'ї, не окремо для мене, не окремо для громадської організації «Жінки зі сталі». Це важливо для кожного з нас. Тому що ми всі сім'я, Україна – це одна велика сім'я. І так має бути. Ми маємо одне за одного стояти горою. А якщо говорити про, скажімо, підтримку того, що ви робите з боку влади, чи є якийсь фідбек від влади, чи якийсь контакт до вас для того, щоб якось, як мінімум, хоча б показати зацікавленість тим, що ви робите, чи вони якось з вами співпрацюють? Так, абсолютно всі органи влади, які дотичні до обмінів, до розслідувань воєнних злочинів, абсолютно всі нас підтримують. Ми з усіма на зв'язку. Координаційний штаб, Служба безпеки України, омбудсмен, всі йдуть на зустріч. Ми регулярно проводимо зустрічі, спілкуємось. Я тут хочу зазначити і дуже велику вдячність, зокрема, координаційному штабу висловити, що вони дослухаються до родичів. Це дуже важливо. Це важливо і для нас, і для них, тому що серед родичів серед родичів військовополонених у нас, можна сказати, як радіо налаштоване. Десь когось обміняли, і ми швиденько там між собою всі зідзвонились, списались, що там кого поміняли, кого не поміняли, чув щось за мого, подивись фотографію. Ось. А все ж таки держава трішки повільніше. Так, держава трішки повільніше. Вони поки опросять хлопців, так, після обміну, вони їм дають час на роздуми, на те, щоб прийти в себе. Ми жінки, нам треба все і одразу. Тому таке своєрідне радіо, воно працює, воно вселяє надію дуже велику в кожну з нас. І ось так. Держава, взагалі нема ніяких питань, однозначно. Всі люди, які дотичні в нашій країні, знову повторюсь, які дотичні в нашій країні до обмінів, вони однозначно на своєму місці. Бо ми бачимо дії, бачимо конкретний результат, що обміни є, як би важко не було. Це взагалі нонсенс, так, в історії військової справи, так, що під час активної фази бойових дій ми обмінюємось полоненими, як би там не було. І це дуже велика, дуже кропітка праця наших спецслужб, за що я особисто і ми, всі жінки зі сталі, дуже їм вдячні. І моя порада всім дослухатися все ж таки до держави. Якщо нам говорять, зберігайте тишу, не виходьте на вулиці, не треба цього робити. І нам ніхто не повинен пояснювати, чому так. Бо люди працюють, і те, що за лаштунками, воно там і має залишатись. Нас має цікавити тільки результат. По факту, що наші вдома. І хай краще ми не знаємо заздалегідь тих списків, хто там обміняний, кого готують на обмін. Хай краще ми, кожна, по факту, отримає ту звістку: «Алло, мам, я вдома». Так, стосовно підтримки уряду інших країн, варто повернутися до початку історії створення «Жінок зі сталі». Все почалось з Туреччини. Просто 3 жінки, абсолютно ніяк не дотичні до політичних всіх перепитій. Вони сіли на літак і поїхали до Ердогана просити підтримки Туреччини, просити допомоги. І з цього почали «Жінки зі сталі». Просто 3 жінки, 2 дружини та мама військовополонених сіли і полетіли. По поверненні в Україну вони створили організацію «Жінки зі сталі». Оце
дуже цікавий факт. Я думаю, небагато людей знають про те, що воно саме так починалося. Так. А, Дівчата мали намір ще летіти до Китаю, ще далі, але через те, що в Китаї коронавірус тоді ще ходив дуже активно, і потрібно було 2 тижні знаходитись в карантині. У нас не було 2 тижнів. Просто рахунок йшов для наших хлопців та дівчат там на Азовсталі на хвилини. тобто, можна сказати, що уряд Туреччини допоміг на перших етапах обмінів, так? Цього я не можу сказати, бо я не знаю конкретно всього цього закулісся, але перша країна, до якої звернулись по допомогу і дали шанс розказати про історію наших військовополонених, про Азовсталь, це була Туреччина. І я так розумію, що це не зовсім ваш напрямок роботи в організації, тому, може, ви і не знаєте всі деталі, але я так просто, щоб уточнити, інших якихось міжнародних співпраць з іншими урядами зараз? Я не в курсі, але в нас на початку, коли я прийшла тільки в «Жінки зі сталі», у нас була велика акція «100 листів у країни світу». І я особисто відправляла ці листи у багато країн, там із США були, країни Європи. Просто це був лист з повідомленням про те, що відбувається, з проханням звернути увагу і допомогти якось Україні і полоненим. Писали до можновладців, до впливових осіб світу, до урядових посадовців. Таке було, такий досвід. А відповіді були? Були, але небагато, щиро кажучи. Відповіді були, але не такі, на які ми очікували. Здебільшого це були холодні відписки. Так. Що тут скажеш? Я так розумію, що моє наступне питання було, чи задоволені ви підтримкою міжнародної спільноти в цьому питанні? І, я думаю, ви частково вже відповіли на це питання. Хотілося б більше розуміння і підтримки саме від західних країн, так, від з-за кордону. Тому що в Україні кажуть «моя хата з краю», так? Але хата з краю може опинитись не тільки в Україні. Росія дуже велика країна, дуже озброєна і вмотивована тим, щоб якомога більше земель собі володіти землею, так? Тому, якщо Україна не вистоїть, то за Україною далі що? Далі Європа. І тому я би дуже хотіла, аби європейці прокинулись. Ви згадували, що довгий час не було про нього звістку, потім з'явилася якась звістка, де він знаходиться. Чи була якась можливість хоча б якось не просто дізнатися, де він знаходиться, а хоча б якось отримати трошечки більше інформації про те, в якому стані він перебуває? Взагалі? На жаль, ні. І ви знаєте, з таким болем в серці я зараз розумію, що майже за 2 роки, можливо, він навіть не знає, як сильно ми тут його чекаємо, яку кампанію я розвернула стосовно нього, як я борюсь. І я думаю, що він не знає. Він не знає, що його тут чекають і як сильно. Я думаю, він все ж Але таки я дуже сподіваюся на те, що він відчуває все ж таки, що він не один, що він не покинутий і що ми будемо разом. Бо ми, як я вже сказала на початку нашої розмови, ми з Артемом по крові двоюрідні, але душею рідні. Ми з ним разом зростали. Дуже нас багато пов'язує спогадів з дитинства, з юності. Останні роки, коли він вже служив, спочатку служив в армії, потім пішов на контракт, ми
спілкувались менше, ніж хотілося б, але обов'язково відпустки ми проводили разом. Він приїжджав, ми проводили разом час, і як ми не цінували цей час. Коли він повернеться, все буде по-іншому. Обов'язково. Здавалось, що в нас попереду ще ціле життя, що в нас так багато часу, що можна сердитись на його якісь наївні, дурні, як на мене, дитячі запитання стосовно виховання дитини або стосунків. Зараз я б все віддала, щоб він знову... Зараз я все б віддала, щоб він знову задавав мені ці наївні дитячі питання. Артем – людина легкої вдачі, він ніколи не тримає якогось камня за пазухою. Він такий, який він є. Щирий, відкритий, добрий. Саме тому до нього дуже тягнулися люди, друзі. І за цю його правду, яку він завжди казав так, як є, його в школі не любили вчителі. І дуже частенько він за те, що він говорив в лоб, він отримував на горіхи. У Артема дуже гостре почуття справедливості. З дитинства, я пам'ятаю, він такий був упертий, як бичок. Але і є такий. Я думаю, що саме тому, коли він виріс, він і став на шлях воїна. Тому що те, що відбувається, те, що відбувалося з 2014 року на Донбасі, це несправедливо. І він саме тому, я впевнена, що саме тому він обрав шлях воїна. Через те, щоб викорінити раз і назавжди оцю несправедливість, яка вже не те, що 10 років, багато століть відбувається по відношенню до України від Росії. Ви ж, я так розумію, самі з того регіону, так? Так, ми родом з Луганщини. І для нас війна розпочалась не в лютому 22-го року. Війною ми живемо з 14-го. Тобто ви звідти виїжджали в 14-му? Чи... Ні. Ми раніше в Києві. Я в Києві з сім'єю живу з 2008 року. Ще до військових дій, але там бабуся, дідусь тоді ще був живий, там всі наші родичі, наше коріння, наша батьківщина. Ми їздили туди на кожні канікули ще, як я в школі навчалась, бо там друзі були. Ясна річ. Тобто це наш дім. І не дивлячись на те, що вже більшу частину життя я живу в Києві, моя душа там, бо я там народилась, і це батьківщина. Батьківщину не обирають, і її люблять просто як тата, як маму, за те, якою вона є, за те, що вона твоя, якою би не була. І душа болить дуже сильно. Дуже хочеться повернутися додому, побувати там, побігати по полю. Луганщина у нас, наш схід, ми на сході Луганщини, наше рідне село знаходиться. В нас там вже немає шахт, териконів, в нас там аграрний край. У нас великі, широкі поля. І дуже хочеться так вийти і кричати, і радіти тому, що ти знову вдома. Будемо сподіватися, що ви з Артемом там ще покричите. Ой. Покричимо обов'язково, робимо все для цього. Ще ви казали, що є якась історія про те, як, власне, взяли в полон Артема. Так. Тут історія не про те, як його взяли в полон, а про те, як він нібито здався в полон. В нас є родичі, які підтримують ЛНРію з 14-го щороку. Вони живуть в Луганську, і ще отут з першого дня війни для них було ваші і наші, де наші було розуміння армія, окупаційна влада і армія ЛНР. Коли Артем ще був на Азовсталі, нам подзвонила родичка з Луганська і говорить, що ось тут ваш Артем, предатель. Його показують по телевізору, і він розповідає про те, що треба здаватись, що він ось здався, і послідуйте моєму приміру. Типа ж теж здавайтесь у російський полон, щоб зберегти життя.
Але ми знали, що тоді тільки Маріуполь був у напівоточенні і ще більш-менш був зв'язок. І ми знали, що Артем в Маріуполі, ніяк не в Луганську. Тобто не могло цього бути фізично і фактично, так? Але така історія є. І ми потім вже з'ясували, що коли наше рідне село не було в окупації з 2014 року, його взяли в окупацію тільки 24 лютого 2022 року. І зрозуміло, що коли окупаційна влада зайшла, зайшли в військкомат, відкрили комп'ютер і побачили, хто де служить, фотографії, так. І дійсно хлопчика для ролі цього полоненого Артема нашого підібрали схожого, високий, худенький, світлий. І повністю його дані всі були. Тобто прізвище, ім'я, де народився, де служив. Тобто інформація була правдива, але це був не він. Тому так, сам того не знаючи, він став предателем, дезертиром. Ось так. А люди вірять. Це працює для тих, у кого замість мозку, вибачте, телевізор вставлений в голову. Ось, і тоді, була така думка десь далеко в голові. Ми ж не бачили цього кадру, не бачили цього відео. Ця родичка говорить: світленький, Артем ваш. І ми так, по телефону ж не видно. Трішки був ступор, трішки, стресонули ми тоді добре. Але, на щастя, так стало, що саме в цей день у Артема був зв'язок, він подзвонив і ми сміялися. Сміялись дуже довго, що він в Маріуполі і одночасно в Луганську вже в полоні. Тому така історія. Це не кожен може собі дозволити так переміщатися. Так, виходить, був в одному місці одночасно, ще й у різних статусах українського військовослужбовця і російського полоненого. Цікаво, цікаво. А коли у вас був останній зв'язок з Артемом? Останній зв'язок, він дзвонив мамі моїй з Оленівки 22 травня 22-го року. Тобто вже після полону? Так, Боже, ви мене збили. Так. Коли він вийшов в полон, в цей день, коли вивезли з Азовсталі, абсолютно всіх з Азовсталі вивозили в Оленівку. Вже потім їх розсередоточили по всій Росії, там, кого куди закинули. Але першим перевалочним пунктом була Оленівка. Він звідти позвонив і наївно думав, що вони там будуть звичайними зеками і можна буде їм посилку відправити. Дуже просив сигарети, бо цигарки – це валюта у тюрмі. Просив шкарпетки чисті і солодощі. Дуже просив, щоб ми знайшли можливість якось передати посилку. Сказав, що все нормально. А що він ще міг сказати? Що кормлять, годують сносно. І нарешті дали можливість вперше за 2 місяці помитись. Коли мама спитала, звідки в тебе можливість дзвонити, звідки телефон, так, він сказав, що він вважає це благословенням. Тобто ми не знаємо, чи хто йому надав, чи це вони з Азовсталі ще винесли цей телефон, чи хтось дав подзвонити з росіян, чи з ЛНРівців. Можливо, це був, Червоний Хрест, бо вони були присутні. Не знаю цього. Але, його відповідь була така: я вважаю це благословенням, що мені дали можливість подзвонити. І все. І потім 9 місяців тиші. Аж до обміну 31 грудня, який я сьогодні вже згадувала, коли прийшла звістка про те, що він знаходиться в такому-то СІЗО. Взагалі, за весь час, за весь час полону, за
вже скільки, 18 місяців, да, після Азовсталі. З нашої бригади 74-го окремого розвідувального батальйону поміняли всього, якщо я не помиляюсь, 9 людей, 2 з яких 200. Наших не міняли взагалі до ось цього обміну крайнього, що був, рік і 2 місяці. Вернули тільки одного. Тобто більша, переважна частина військовослужбовців батальйону мого брата, включно з ним, ще знаходиться в полоні. Це 66 людей. Я намагалась зв'язатись з чоловіком, якого обміняли останній обмін через дружину, бо ми всі спілкуємося, об'єднання родичів 74-ї бригади. Але він був обміняний з іншої колонії, і він не був з моїм братом разом. Тому, на жаль, цього обміну не дочекалась я ні брата, ні якоїсь звістки про його стан здоров'я і взагалі про його моральний дух. Ну, так. Щось, що б ви хотіли зробити разом з братом, коли він повернеться? Ай. Я не Besides буду. lots of hugs and crying. Ну, звісно, в першу чергу ми будемо обійматися і довго-довго плакати. Потім, я думаю, ми будемо довго говорити. Але ми не будемо говорити про полон. Ми будемо говорити про те, що було, і про те, що буде. Про наше щасливе дитинство і про наше щасливе майбутнє нашої сім'ї. А потім я спечу йому його улюблену шарлотку, його улюблений яблуневий пиріг. Це гарно. Він це зацінить. Я дуже жду вже цього моменту. Я знайду йому навіть серед зими, якщо ось його повернуть, до прикладу, завтра, я серед зими знайду йому найкрутіші, найсмачніші, найсолодші яблука. Через те, що я сестра двоюрідна, що я не є кровним родичем, дуже важко мені даються якісь кроки. Вдвічі важче, ніж прямим родичам. Тому що дуже часто я стикалась з упередженням зі сторони суспільства стосовно чистоти моїх намірів. Багато, на жаль, люди думають, що може якась афера тут бути, так, якась нещирість, але це все поверхневе. Тобто люди бачать те, що вони бачать, а те, що глибше, те, що по факту так стало, що ця дитина більш нікому не потрібна, окрім нас, мене і моєї сім'ї, то це вже, на жаль, для суспільства другорядне. І неодноразово за ці майже 2 роки, що я борюсь за права Артема і за його повернення додому, дуже багато стикалась з несправедливістю. Мені в очі казали, що я хочу наживи, що я хочу якихось привілеїв, що я хочу грошей, що чого ти пижишся, в тебе ж брат двоюрідний. Я взагалі не розумію, як можна ділити на рідний, двоюрідний, троюрідний. Наші захисники, вони всі борються за одно, за нашу незалежність, за нашу цілісність нашої держави, так? І, я вважаю, це нормально, так має бути. Навіть виходити на Майдан, ходити в Коджштаб, писати листи до міжнародних організацій за свого сусіда або друга дитинства. Так має бути. Не має бути хата з краю. Ми маємо бути всі заодно, і неважливо, рідний, нерідний або просто друг дитинства. Моя думка така. Але, до речі, хочу сказати стосовно ось державних органів, так, в плані тому, що я двоюрідна сестра. Звичайно, мені доводиться збирати величезний пакет документів, щоб якось нашу спорідненість доказати, так, мати докази того, що в нас, що мої мама і дядько, тобто моя мама і тато Артема, вони рідні між собою, брат і сестра. Ось.
Коли збираю весь цей пакет документів, справу розглядають якомусь в порядку виключення, так, і йдуть на зустріч дуже сильно. Військова частина мене дуже підтримує, координаційний штаб той же самий. Було лише на початку, коли я тільки починала свою діяльність, так, у боротьбі за Артема, образили мене дуже сильно в поліції. Мене не хотіли приймати навіть заяву про вчинення злочину, так, стосовно позбавлення волі людини. І мені тричі відмовляли в написанні заяви, а потім виявилось по закону, що будь-яка людина може написати. Яка стала свідком кримінального правопорушення, так, будь-яка людина може написати заяву. Перші 2 рази мене, можна сказати, прогнали з відділку. 3-й раз мені просто не відкрили двері, коли я дзвонила в дзвоник. А потім вже в складі «Жінок зі сталі» я була на зустрічі у омбудсмена, у Дмитра Лубінця, і там був представник від головного управління поліції, слідчого. Ми поговорили, особисто в нас була розмова приватна, я розповіла свою історію, предоставила документи, які в мене були на той момент. І мені дуже допомогли. От саме завдяки, вже можна сказати, зв'язку, так, в головному слідчому управлінні заяву прийняли. І не приймали її тільки через те, що ви не є так, прямим казали, родичем? а хто ви така? Просто в очі слідчі у нас там на мікрорайоні казав, а хто ви така? Чого ви сюди прийшли? Хто ви? У вас навіть прізвища різні. Тобто, це вже я зараз розумію, так, у нас, до речі, в громадській організації є юрист, юридична лінія, яка допомагає нас, там, консультує членів нашої спільноти, допомагає з оформленням документів. І вже потім вона мені пояснила, що по закону України не обов'язково кровний родич чи взагалі родич має написати заяву. Може робити це будь-хто. І вже зараз я розумію, що той дільничий, який там сидить, він просто не знає цього закону. Або якесь в нього там своє упередження, своє бачення моєї історії. Або просто не хотів роботу робити. Можливо, і таке. На жаль, буває і такі історії. Людський фактор, ніхто його не відміняв. Тим не менш, добре, що вийшло це, так сказати, цю скалу пробити. Так. І це, можна сказати, певний показник теж вашої рішучості і вашої цілеспрямованості добитись результату. Це дуже добре. Бо сьогодні ми всі живемо своє життя саме завдяки хлопцям і дівчатам, які знаходяться на фронті. І знаєте, інколи мені люди говорять, в тебе таке життя, в тебе чоловік на фронті, один брат загинув, інший в полоні, багато родичів воює. Чому ти така весела? Чому ти жартуєш там? Чому ти танцюєш на концерті? От вчора на Скрябіні трішки така була розмова з іншими гостями. Ти ж щойно в мікрофон розказувала, як тобі важко живеться брата чекати, а тут ти танцюєш. Тому що треба жити. Життя в нас одне. І я намагаюсь абстрагуватись, наскільки це можливо, і продовжувати жити своє життя. Тому що щохвилини хтось гине за те, щоб я мала змогу танцювати, пити каву, ходити на прогулянку в парк з дитиною, просто жити життя. Було б несправедливо по відношенні до тих, хто загинув, просто поруч лягти в домовину. Просто плакати, стресувати і звести своє життя на нуль просто тут в тилу, тому що тобі дуже болить, дуже важко за те, що хтось загинув. Вони загинули і гинуть сьогодні, просто зараз, для того, щоб ми жили. І мій брат зараз в полоні для того, щоб я тут жила і мала змогу
дитину свою виховувати. І дати їй, наскільки це можливо, дитинство мирне у час війни. А скільки років вашій дитині? 6. Ось виповнилось 21 січня виповнилось 6. Вітаю. Дякую. А ви казали, що живете тут уже раніше, Багато. ніж почалася війна на Донбасі, там ще в 2014 році. Ви були в Києві, коли 24 лютого почалось повномасштабне вторгнення? Так. Весь час я з 4-річною дитиною тоді ще під час активного наступу на Київ провела в Києві. А саме на околиці Києва зі сторони Бучі, Ірпеня і Гостомеля. Там десь біля З вікна Новобіліча і десь Новобіличі, так, ми живемо на Новобіличах. З вікна нашої квартири було видно, як палає Буча, Ірпінь і Гостомель, як летіли ворожі літаки і гелікоптери, як скидали бомби. Да, ми все це бачили, і в мене була принципова позиція, що я не покину свою країну. Мене вважали дурною, сусіди, мама дуже сварилась, батьки чоловіка сварились, що треба ж дитину рятувати. Не думай про себе, думай про дитину, але моє рішення було остаточним і принциповим, що я дружина військового, я громадянка України, і я маю бути тут. Якщо мені судилось загинути тут, то я загину. Я сподіваюся, дитина пережила це все відносно спокійно. Так, нормально, бо донька, вона донька і племінниця військових. Вона знала, що, не дивлячись на те, що їй 4 роки було на той момент, так, вона знала, що таке війна. Ми від неї не приховували цього. Вона знала, хто такі воїни, хто такі захисники, хто такі росіяни. І зараз вона це прекрасно розуміє. Вона росте свідомою дівчинкою. І були такі історії серед моїх знайомих, однокласників, друзів, котрі від своїх дітей приховували те, що почалась війна. До прикладу, вибухи лунають, говорять, що це стройматеріали вигружають, або сміттєвіз приїхав, забирати сміття. Я не засуджую цих людей абсолютно. Це справа кожного, як реагувати, як виховувати свою дитину. Але в нас була позиція, що ми будемо дитині казати правду. Бо якщо вона тут під час того, як зриваються бомби, літають ракети і самольоти над головою, казати, що це не війна, дитина виросте з розумінням того, що війни не було. Як на мене, так не має бути. Вони, діти – це маленькі дорослі. З цих дітей потім виростають дорослі. Якщо ми хочемо по факту потім, коли дитина виросте, отримати свідомого громадянина України, дитина має з 4 років знати, що таке війна. І чому так сталося. Чому Росія прийшла і на нас напала. Ми свої говоримо, що через заздрощі, і по факту воно так є, якщо цивільною мовою, В певному сенсі, тому що ми більш освіченіші, більш щасливіші, якщо можна так сказати. В нас є оцей ось козацький дух, оцей стержень, ще який спокон віків там у нас десь всередині проростає, цей росточок, якого немає в росіян. І ми маємо оцей стерженьочок, це стебельце, яке в нас там є, волі і козацького духу, пронести через усе своє життя і вкласти його в наших дітей. Та моя особиста думка. Це гарно сказано. Мені подобається. Я думаю, можна завершувати. Дякую за цю зустріч. Дякую за те, що поділилися з нами своєю історією. Я думаю, ця історія буде цікава, хто б це не дивився, де б це не дивились. А тоді будемо сподіватись. Дякую вам за підтримку. Та, звичайно. Для мене особисто і для багатьох сімей, травмованих війною, це дуже важливо. Дуже важливо розуміти, що ти не один в своєму болю, що ти не сам на сам. Тому я
Дуже вдячна вам. Ми обов'язково спробуємо донести цей меседж до максимальної кількості людей, наскільки від нас це залежно. Дякую. Але дійсно підтримка важлива, і я абсолютно згоден з тим, що треба підтримувати тих людей, які борються за своїх рідних, за своїх близьких, щоб вони просто відчували, що вони теж не самі. Дякую ще раз. І думаю, наступного разу ми зустрінемося вже з Артемом і разом з вами. Обов'язково. Я дуже на це сподіваюся. Дякую.